Знову з вами програма «Грають усі» і її ведуча Крістіна. І я запитую, чи готові ви до 20-хвилинного польоту у світ нової реальності? Готові? І тоді сідайте зручніше. Увага! 3, 2, 1. Полетіли! Сьогодні в програмі «Фантастичні польоти від Мікбезу». Ми віримо в мужність відчайних стілів у стіл-клубі. Зачірочка найкращих ігор для Супер Нінтендо у «Голосі народу». Вручення призів та нові відео. Запитання у роздачі слонів. Кожна гра – це своєрідний польот. Це не стільки польот фантазії програмістів та конструкторів, а все може зрівнятися з відчуттям справжнього стиля, який всім кіно взяв у руки нову гру. До речі, про нові ігри. Сьогодні, як завжди, їх презентує Мікбез. Гра, що за сюжетом віднесена у досить далеке минуле, є не чим іншим, як чудовою інтерпретацією старої теми про війну у так званому В'єтконзі. Ви – крутий американський військовий десантник, якому раз у раз доручають найбільш складні та небезпечні завдання. Для здійснення мети доведеться докласти чимало зусиль. Втім, якого ж стиля злякають трудності? Як кажуть, хто звик за перемогу поборотися? Хто ж переміг у загадковій війні в азіатських джунглях? Хто переможе? Ви чи комп'ютер у жорстокій боротьбі? На ці запитання відповісте лише ви самі. Відповідайте! Ваш хід! Street Fighter 2010. Street Fighter – остання битва. Ще одна варіація на тему суперхітового фільму. Гра дещо страждає стандартністю ходів, але все ж таки приємна. Битва на вулицях відрізняється винятковою жорстокістю. І якщо у грі така жорстокість виправдана, то у житті, власне, так поводитися не варто, як головний герой гри. Хоча дехто вважає, що і добро повинно бути з кулаками. Залишимо ці роздуми філософам, а самі звернемося до гри. Бабсі 2. Другий том продовження веселеньких пригод Бабсі просто приголомшує. Гра приємна у всіх відношеннях. Іронічна, динамічна, видовищна. Можна сперечатися, чи зовсім дитяча гра, чи ні. Але я впевнена, що і фанати бойовиків та гонок крадькома будуть грати у цю безперечно приємну гру. Всім малечі ця гра і дійсно сподобається більше. Своєрідний рімейк або фільм-продовження навіть перевершив свого попередника. Втім, як і увесь світ, програмісти ігор для Мегадрайву не стоять на місці, створюючи усе нові й нові ігри для нас із вами. Залишається лише тільки грати. Demolition Man. Руйнівник, герой суперпопулярної кінострічки, з'явився на безмежних просторах самої популярної в світі телевізійної приставки Sega. Сучасному Рембу поруч з новим супергероєм і робити нічого. Напруга, яка зростає щомиті, крутий сюжет, невирогідні трюки, можливість одночасно виконувати декілька дій. Усі ці якості неодмінно привернуть вашу увагу до цієї гри. Важко знайти аналогічний за якістю бойовик. Я сміливо можу сказати, з'явився ще один шедевр, з'явилася ще одна супергра, яка збере навколо себе численну армію шпілів. Ха-ха-ха-ха!
Супер Маріо Карл. Імітатори справжніх великих гонок давна користуються повагою шпілів. Але останній час приніс новий напрям у розвитку автомобільної тематики. Слідом за мікромашинками на картриджі для Супер Нінтендо була створена ще одна цікава гра. Маріо, відомий кожному шпілі-супергерой усіх форматів, сів за кермом. Аксесуари, притаманні усім іграм про нього, залишилися старими. Монети, паски, вороги. Але швидкість шаленого смішного автомобільчика надає грі особливого присмаку. Присмаку задоволення, який надовго залишається з вами. У льотчиків і шпілів багато спільного. І не тільки те, що першим ділом самольоти або ігри. Сміливість, холоднокровність, міцна рука – ось основні якості як справжнього повітряного асу, так і справжнього шпіля. Саме для вас справжні шпілі – шпіль, клуб. Контра – класика Денді, том перший. Саме так я б назвала цю гру. Ця гра – справжній ветеран на більш популярної восьмібітної приставки усіх часів і народів. Мабуть, ігрова біографія «Тисяч шпілів» починалася саме із цієї супергри. Різноманітність зброї просто вражає. Вражає і напруженість сюжету. Гра – просто суцільне задоволення. Так приємно дивитися на те, з чого усе починалося. Просто суцільна ностальгія. Втім, гра для сучасних шпілів так само популярна, як і рік, і два, і три тому. Дивіться і грайте! Stormlord. Хазяїн бурі, безперечно, непогана гра. Можливо, вона не викличе особливого ентузіазму у тих, хто любить ігри за мотивами мультфільмів або логічно-стратегічні програми. Втім, смаки бувають різні, і мушу визнати, мій смак ця гра задовольнила. А я вже, повірте, ігор за своє життя перебачила. Страшно вимовити більше, ніж 400. І усе завдяки чудовим магазинам Dandyland, яких, до речі, в Києві багато, і які можуть вам запропонувати чи не найширший асортимент картриджів. Зеленому новачку у крутих баталіях, що точаться увесь час, доведеться добряче попрацювати, щоб досягти успіху. Але ми, шпілі, народ незлякливих. Чи не так? Бетлманія. Бетлманія – це особлива пристрасть до битв, бійок, поєдинків. Тим, кому такі ігри до вподоби, мене добре розуміють. Такі собі дівчатка Карлсони з реактивними, більш сучасними двигунами виробляють такі речі, що нудьгувати не доведеться. Це вже точно. Адже дівчат, які вирушили у бойовий похід, зустрічають зовсім не ангели і зустрічають зовсім не для того, щоб говорити компліменти та запрошувати на каву. Втім, як і у комп'ютерних героїв, у живих людей теж іноді бувають некоректні вчинки. Хоча, кажучи серйозно, таких дівчат не так вже й легко збити з обраного шляху. Супер Хай Імпакт. Поява американського футболу у виконанні під Мегадрайв стала чи не самою визначною подією у спортивно-культурному житті народу шпілів. Гра вдало скомпонована, імітує атмосферу матчу та й саму гру на вищому рівні. Для тих, хто не знає правил змагань, розповім. Основне завдання – донести м'яча до останньої лінії захисту суперника без найменшого дотика м'ячем землі. Усе поле розділене на зони. Пройшов зону – будь ласка, вирушай далі.
Але може трапитись і навпаки. Це робитиме суперник. Шлях до успіху – увага плюс реакція. І тоді спроба на вашу користь. Justice League Task Force. Ліга по захисту справедливості. Так, або приблизно так перекладається назва цієї чудової бійцівської гри. За враженням багатьох спеціалістів із лав шпілів, гра навернута і серйозна. Варіанти ударів, блоків, стрибків та застосування різних спецприйомів та видів нестандартної зброї вражаючі. Як визначив один мій добрий знайомий, гра аж даха зриває. Для дорослих пояснюю. Цей вираз означає максимальний прояв захоплення та задоволення підростаючого покоління. Цілком згодна з моїм приятелем. Такі поєдинки – це просто фантастика. Пробуйте! Смертельні поєдинки, гігантські чудовиська, космічні польоти, пошуки скарбів, спасіння красунь, таємниці підземелля та загадки морських глибин. Ласкаво просимо в світ нової реальності, світ комп'ютерних ігор. Поганий той солдат, який не мріє стати генералом. Поганий той шпиль, який не мріє перемогти у нашій вікторині. А щоб перемогти, треба лише тільки назвати три гри, відеофрагменти яких ми показували. Минулого разу це були отримує Сергій Дьяченко зі Львову. Сергій, ти отримуєш приз, ось цей чудовий картридж для Сегі. Вітаємо тебе, Сергій. А тепер нові фрагменти запитання. Поєдинки, гігантські чудовиська, космічні польоти, пошуки скарбів, спасіння красунь, таємниці підземелля та загадки морських глибин. Ласкаво просимо в світ нової реальності, світ комп'ютерних ігор.
Я дуже люблю отримувати ваші листи. Саме вони допомагають мені визначити, які ігри найкращі, найулюбленіші. Сьогодні я представляю хіт-парад для Super Nintendo, складений за вашими листами. Перша позиція за крутою грою «Флешбек» або «Спалах пам'яті». На другій позиції «Rise of the Robot» або «Повстання роботів». «Гуф Труп» або «Команда Гуфа» впевнено іде третє. На скаженні швидкості вже котрий місяць «F-Zero». У цій гри гонки четверта позиція. І на п'ятій позиції «Pitfall. Пригоди Майя». Гра, яка знову повернулася до групи лідерів. З чим її і вітаємо. От і закінчився наш політ у світ нової реальності. На жаль, не все, що хотілося б, можна вкласти у 20 хвилин програми. Але не журіться, ми зустрінемося з вами через тиждень. З вами була я, Крістіна, і програма «Грають усі». Бай! Вы хотите приобрести игровые приставки всех видов? Вас интересует широкий ассортимент картриджей? Вы хотите получить полную гарантию на вашу покупку? Вы ищете систему оптимальных скидок? Все это и не в Москве, а в Киеве вам предоставит фирма Flash. Новая реальность бизнеса. Телефоны для оптовых покупателей 543-99-02, 543-99-71.